З нами на зв'язку політолог Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Вітаємо, пане Вікторе. Доброго здоров'я, раді вас бачити. Вітаю. Ми теж раді бачити вас і хочемо з вами поговорити про оцей вибух, який випадково трапився на Росії. Від нього вже Україна відхрестилася. Михайло Подоляк заявив: ми тут ні при чим, там клани між собою воюють за владу. Ну, як би ви оцінили ці події, що там трапилися? Ну, я рідко зголошуюся з Подоляком. Але в даному випадку так, да. Ну, от якщо уявити себе детективом і погратися якісь у слідчі версії, да, от вчора пізно ввечері, значить, стався вибух, і там було три бавовни, да? Три бавовни. Я в телеграм-каналі дивився, там виразно було, що бах, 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 тричі бахнуло. А значить, це не міг бути просто там якийсь, ну, просто хлопок, да, бавовна, а явно, що це був підрив. Власне, і російський слідчий комітет працює з версією, що це навмисне вбивство. От, і, ну, давайте розглядати версії, ну, от вони ж там, типу, от уявімо, що, да, там зібралися вчора ввечері, суботу, це тут визвали якихось там генералів слідчих, да, ну, найвище начальство московське, там якісь полковники, можливо, там, ну, там в ранзі майора, там, але там і дуже багато, велика нарада, у них такий якийсь морський штурм, що давайте там, чуваки, обмінюватися якимись версіями. Які ж є слідчі версії? Причому реальні, да? Ми всі розуміємо, що можуть підкинути з Кремля. Вони розуміють, ми розуміємо, але ж вони дорослі люди, розуміють, що з Кремля можуть підкинути правильну версію, що от під цю версію шукаємо, саме під цю версію шукаємо там всякі ці вещественні доказательства, як ти казав. Да? От, але попервах вони ж мусять між собою проговорити реальні версії, поки там політика не втрутилась. Да? І от, ну, які можуть бути версії? Там Дар'ю, чого могли Дар'ю вбити? Ну, там на побутовому рівні, ну, цю групу версій там відхиляємо, там зразу залишаємо її за дужками, от вона якби не цікава, да, там типа, може, робоча версія, що там типа її, а вона виявляється, я тільки дізнався, що вона теж в пропаганді працює і працює на ту ж саму тему Царьград, де працює Сіманянша. Тобто вона молодша колега там десь на підхваті у Сіманянша. От, але ми розуміємо, що там роботи не початий край, і тому там, ну, немає конкуренції в цій системі, тому що всі потрібні, всі при ділі, да? От, ну і третя версія, верніш, група версій, це що хотіли завалити папашку, а не її, і він випадково не сів в машину, і тому от вийшло, як вийшло. От, що в цій версії перспективно, що хотіли завалити Дугіна, що на Росії все виходить, як все, що робить дурак, все він робить не так. І тому на Росію дуже схоже. Вони, пам'ятаєте, Навального травили, не змогли отруїти. Там оті двоє Башаров і другого забув, як Скрипалів травили, не дотравили. Ну, в общем, у них там купа прикладів, коли все вони роблять через одне місце. От. І тому дуже схоже, що це там внутрішньоросійська. Да? Але давайте розглянемо, окей, там перша версія, яка проситься, яку Сіманянша там може сказати, там, типа, що це ж була злосна месть там українських фашистів там проти от, да, Дугіна. От, що це зробила кліка Зеленського, там, типа, ну, серйозно до цієї версії відноситись не можна, тому що Зеленському потрібно навпаки показувати, що він нормальний, мудрий єврей, а от фашисти і тикать в Дугіна. Ну, гляньте, ви ж просто що не почитаєте у Дугіна, там Mein Kampf, це якась зелена брошурка
в порівнянні з тим, що, що пише Дугін, там, типа, Гітлер відпочиває. Тому там, типа, там, які ми фашисти? Ви почитайте Дугіна. І, типа, ну, нам не вигідно. Нам вигідно, щоб Дугін жив дуже довго, щоб ми всім тикали, що ось фашизм, де він, ось, дивіться. От. Тут, правда, можлива версія, друзі, знаєте, яка, що офіс президента міг прибрати Дугіна, тому що Олексій Арестович колись там тусив, ну, разом з Карчинським і Дугіним, вони тусили там і все, і типа, блін, ну, зашкварений помічник Єрмака, там, типа, тому давайте там, типа, візьмемо і там, типа, і приберемо Дугіна, щоб не було оцього, там, щоб ніхто ж не той. Але я не погоджуюсь з цією версією, якби я був присутнім на слідчому комітеті, сказав би, там, типа, ні-ні-ні, генерали, полковники, не канає ця версія, то що ви ж не знаєте природу Володимира Олександровича. Він должен бути на сцені один, всі решта мають бути або на підтанцьовці, або декораціями, там, хто ти, я дерево, да, я куст. От, а тут хтось претендує на Оскара другого плану, да, от Льоша Арестович, там, типа, він там виступає, де ще щось там, він навіть говорить, можливо, йому Гордону, да, як пам'ятаємо, Гордону, так, там, чи піду я в президенти, чи не піду, щось розсуждає, тому він не цікавий, його, він вже набрид всім в офісі президента, щоб ще за нього підписуватися, його, скоріше, там, типа, скинуть десь з поїзда скоро. От, але, знову ж, версія, може це зробив Дикий Захід, МІ-6, там, МОСАД, ЦРУ, Сігуранца, Тінь Карнаріса, може, це зробила все. Ну, ну, версії. Ці версії теж розлітаються, ну, так само абсолютно, типа, а нафіга їм, нафіга. Там, типа, вони ж теж можуть всьому світові тикати, там, типа, так ви дивіться, Дугін фашист, Дугін фашист, покажіть в Україні хоч одного рівня Дугіна, там, нема. Там, ну, хіба ще якийсь там маргінал собі, там, хрест, там, там, чи Вафен-СС, там щось, чи дивізія Галичина там викали, і там, ну, з розумінням ставимося до цих хлопців, ну, вони не зовсім в інтелігентних сім'ях виросли, от, і тому тобі, собі наколюють, але для них це більше випендрьош, чим фашизм. Ми ж розуміємо, що це для молодих людей, це часто випендрьош. От, тому, ні, така версія, що Дикий Захід, ні. От, тому там візитку Яроша знаходить, там, ну, це така ж дурня, там, як і багато, багато інших. От, ось, ну, тому все крутиться має тільки навколо внутрішньоросійських версій. Да? От, і версія там, ну, перша, знову ж там, типа, кремлівська, яка може бути, його вбила російська опозиція, там, типа, якісь коріша Навального, там, ті, що зуб заточили ще за Німцова, ну, ми розуміємо, що це не серйозна версія, то що на Росії вже опозиція або сидить, або втекла. Навіть ті, хто опозиції ніколи не був, а просто дулю в кармані тримали, то і вони навіть звалили. От, що його вбили на замовлення Путіна, я теж не вірю. То Путін тут ні при чому абсолютно. Тому що Путін все-таки ж духовно близький Дугіну, да? От, він, вони на одній хвилі такі, да? Потім Дугін же ж Путіна не критикує, за що ж його вбивати? Там, скоріше б, Гіркіна мачканули, то що Гіркін там пробуксовує проти Путіна там серйозно. От, і то я залишаю за собою там, от, наприклад, містичну версію, знаєте? І, ні, кілька містичних версій. Перше, що вони ж всі повернуті на цих же символах Z, V, там, типа, там ще щось, якісь танці з бубнами. От, і, ну, тому в них може бути версія там така, що там, там що, типа, що от Путін встав не з тої ноги, взув тапок там на якусь ліву ногу, а не на праву 24-ту, і все пішло не так. От, і тому там Дугіна треба вальнути і все поправить. Да? Або ж навпаки версія,
така, що, що він єдиний з живих ідеологів Кремля. Ви згадайте всяких оцих там всяких Пушкіних, Валуєвих, ну, Валуєвський указ, да, пам'ятаємо, да, там, угу. Там що там, Булгакови, Суслови, Жданови, Андропови, ну, оця всяка, всяка оця фігня, і вони вже всі на концерті у Кобзона давно, і тільки Дугін тут ще живий, і у них може бути містичне, що от переправимо туди, і у них буде оцей зомбі-батальйон, батальйонно-тактична група. От, і вони можуть там встати із могил і піти із українців робити малоросів, а інакше не виходить. Ну, тобто, от містичну версію ми можемо допускати. Ну, або банально, банально ту версію, яку найбільше, я думаю, експерти приймають, це те, що це дійсно війна між башнями Кремля, що хтось комусь посилає дохлу рибу, то як в Козанострі, да, або чорну метку, як в піратів. І таким чином там хотіли хтось комусь щось доказати, і думаю, що це, якщо це не містична версія, я б її не відкидав. От на сам, на, ну, ми от ржем, але насправді ми ж просто, це ж треба знати ментальність отих чуваків. І насправді те, що ми думаємо, що це ж не може лізти ні в яку голову, от містичне, я б його в жодним разі не відкидав. Це люди, які котів в дитинстві чи собак вішали на гілках дерев, і тому від них містики можна ждати. От, ну або ж це війна башень Кремля. Тобто тут соу-соу, десь 50... Пане Вікторе, ну а така версія, вбивають завжди за бабки. Може бабки не поділили? Можливо, версія, але ну, скільки там тому Дугіну платять в порівнянні з тим, скільки бабок в Кремлі? Він насправді, як ідеолог, він маргінальний, да? Так само, як у нас Арестович. Ну, скільки Арестовичу? Ну, дають в конверті там $50,000. В місяць там, ну хай йому дають Дугіну 100, але 100 тисяч навіть для Кремля це такі смішні гроші, що навіть якщо б він там десь щось зажилив або там взяв на якусь ідеологію написати нову і не написав, ну за це би не стали вбивати. Хоча можливо це ну, на рівні нижче, тоді це рівнем нижче, це не рівень Путіна, де там за 100 тисяч вбивають, ну за 3 копійки ви ж не будете вбивати, да? От так само у Путіна за 100 тисяч валить. Тут може бути хіба що був зроблене конкретне замовлення, проплачені гроші, замовлення не було зроблено. Да. Але це теж можна вписати в підверсію від версії там башен Кремля. Да? От десь так. Або все-таки я би став ще в слідчому комітеті розглядати і побутову якусь версію. Там якісь ревнощі, якісь там Скабєєва зарівнувала, да, там, або вона закрутила з Рамзаном Кадировим і Арєм зарівнував. От. Чому ні? Ну добре, якщо серйозно, тут уже ця інша пропагандистка Сімонян, в якої працювала оця Дугіна, як ви кажете, написала центри да, ухвалення рішень і адреси буквально бомбить Київ. Вона написала до Колі. Да. І наскільки це серйозно? От наскільки це серйозно? Ну, знову ж, і Путін, і ФСБ, вони ж дуже, для них символи важливі. Да? І вони розуміють, що символ, один із символів, там, День Незалежності України, він важливий для нас, і значить він там для них як червона ганчірка якась для бика. І тому вони можуть однозначно знайти ресурс і якісь останні високоточні ракети взяти і вдарити. От у нас Харків прийняв уже рішення, Миколаїв, здається, про довгі ці... Комендантські години, так. Да, да, з 23 аж по 25. Угу. От у нас, наприклад, в Сумах мер рекомендує всім, хто може виїхати, виїхати. От у нас ще не було від військової адміністрації якихось рішень, я не бачив, але між тим я допускаю, що і тут може бути, тому що у нас 18 з 51 громади під обстрілами артилерійськими. Це ми не говоримо про ракети, які можуть прилетіти. Це прямої дії безпосередні. Міномети, арта б'є, тобто третина громад
у нас весь час, кожного дня, кожного божого дня обстрілюються. От вчора було 4. По сьогодні я ще не дивився, які результати, але вчора 4 громади були обстріляні. І немає такого дня, от з початку квітня, коли Сумщину визволили, не було ще дня, щоб не прилітало. Це в Суми, дай Боже, ще тільки один раз прилітало, да, за весь цей час, ну, з початку квітня. От, ми натерпілися в березні, але зараз поки що тихомирно. Я думаю, що і в нас десь ще якось будуть реагувати таким чином. Від нелюдів треба ждати чого завгодно, а від містично налаштованих нелюдів, ну, то, що кожен, у кожного ж такого цього, ну, якщо у нього в мозгах щось повернуто, то у нього дуже багато символізму, як в якихось там чи котів, там, чи ще щось. Ну, це звичайне явище для безумців. Да? От, і тому ми чекаємо якнайгіршого. І да, вони залишили нас без свята. Але нічого, ми цей рік переживемо, тим сильніше будемо святкувати перемогу. Я думаю, перемога над Росією – це буде ще одним національним святом. Обов'язковим вихідним, найшанованішим святом от, в Україні. І ми дождемо цього дня, коли ми будемо це свято шанувати, святкувати. У нас, ви ж розумієте, у нас 18-річні ветерани. Їм же ще ж 80, 90, 100 років жить. І розказувати онукам, як вони били москалів. Дякуємо, пане Вікторе, за ці слова. І на цій оптимістичній ноті ми вам дякуємо. Нагадаємо нашим глядачам, радіослухачам. З нами був політолог Віктор Бабаренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Тримаємося. До нових зустрічей. Дякую.